нашому залі вже четверта виставка ікон нашого полтавця, так як уже більше 30, мабуть, років, Юрій Андрійович Панкевич проживає в Полтаві. Ви його всі знаєте, про нього розповідати я не буду дуже багато, але так як по проханню автора, ми хочемо провести чин освячення всіх цих ікон, які знаходяться в нашому залі. Сьогодні, скажімо, ми відбуваємо 60-літній ювілей вашого життєвого шляху. Ви можете собі уявити, скільки зосередження, скільки часу, скільки мук творчості прийшлось пережити, щоб перед вами показати ці красоти.